Підсумуємо події 10 серпня у інформаційній програмі «Час». В студії працює Анна Товт. Вітаю! Без харчоблоку – школа без їдальні. Куди подіти не потріб? Природа тоне у смітті. Благодійний конвой – допомога закарпатцям. Пластуни на Закарпатті – українські скаути. Двох дітей намагалися незаконно вивезти до європейської країни. Сталося це на українсько-польському кордоні. Під час перевірки документів громадянка України пред'явила нотаріально засвідчений дозвіл батька на вивіз дітей за кордон. Як з'ясувалось, доручення було недійсним та отримане у незаконний спосіб. Про незаконне намагання вивезти дітей та підроблення документів прикордонники проінформували представників Національної поліції. За зґвалтування малолітніх та торгівлю дітьми пропонують давати довічне. Таку пропозицію внесено до Верховної Ради. У проєкті пропонується ввести довічне позбавлення волі за торгівлю немовлятами та за насильницьке задоволення статевої пристрасті неприродним способом щодо малолітньої особи. Посягання на здоров'я людей під приводом сповідування релігійних віровчень пропонують карати позбавленням волі на строк до 5 років. За доведення неповнолітнього до стану сп'яніння пропонується ввести адміністративний арешт на строк до 15 діб. За зараження неповнолітнього венеричною хворобою пропонують карати до 5 років позбавлення волі. СБУ радить українцям не перевозити за кордон речі незнайомців. В Службі безпеки України кажуть, дедалі більше українців обманом залучають до перевезення наркотиків. Наполегливо Служба безпеки рекомендує громадянам під час поїздки за кордон уникати спілкування з підозрілими особами та не погоджуватися перевозити будь-які речі або предмети, що вам не належать. Виконком Ужгорода заборонив забудовникам будувати багатоповерхівку на вулиці Можайського в обласному центрі. Договір оренди скверу по вулиці скасували, однак забудовник подав позов до суду. Продовжить Мар'яна Мартин. У господарському суді Ужгорода розглядали справу щодо скасування рішення виконкому про заборону будівництва на спільній земельній ділянці по вулиці Можайського. Паралельно подали в суд і мешканці вулиці. Вимагають скасування договору оренди попередньому позивачу. Тут остається декілька місяців до закінчення оренди і з'являється забудовник і починає якісь незрозумілі дії. 68 дерев вирізав фруктових, про що вже без відповідних дозволів, відповідне кримінальне провадження у поліції відкрите. Є прибудинкову територію в формі трикутника 40 соток. Тобто зелена зона, яка з 90-х років є рішення сесії, є сквером. На судовий процес жильці Можайського прийшли майже в повному складі. Кажуть, забудувати сквер у дворі не дадуть. У нас є всі документи про те, що там має бути сквер. Ми можемо там дихати, в нас дві дороги, ще одну побудували, дві заправки, і ми хочемо, щоб у нас було повітря чисте. Що в місті, я вважаю так, що не мають бути лише одні будинки дев'ятиповерхові, на яких написано «продається», і люди купити їх не можуть, розумієте? А мають бути зелені зони, мають бути сквери. Прийшов на суд і пан Василь. З 92-го року, як тільки заселився у квартиру по вулиці Можайського, 34, взяв собі за мету облаштувати біля будинку зелений сквер. Адже біля багатоповерхівки замість зеленої зони були бетонні плити, де знаходився так званий паркінг для худоби, доля якої м'ясокомбінат. Майже рік листування з представниками органів влади, і чоловік отримав рішення тодішньої міської ради про визнання території сквером. Я там накопав дуби, посадив, акації посадив. Сусіди вийшли теж, і вони засадили. І так ми зробили зелену зону. Ви собі представляєте, я 25 років із сусідами вирощував дерева. Дерева вже такі в обхват деякі. І прийшли, при тому почали різати з кута, де там нічого взагалі, острий дуже кут, почали рубати. Вирубали більше 70 дерев. Забудовники, які мали договір оренди, хотіли розпочати роботи, та жителі не дозволили. Викликали поліцію, звернулись у міську раду, де рішенням виконкому договір на оренду скасували. Однак забудовники вирішили оскаржити рішення. Нормативний акт виконавчого комітету, який винесено поза межами повноважень, і позивачі мають претензії саме до виконавчого комітету, який виніс необґрунтоване рішення без скасування відповідні нормативні акти. Представники ОСББ кажуть, за сквер боротимуться. Думки ж сторони забудовників журналістам М-студіо дізнатися не вдалося. Однак позивачі пообіцяли згодом прокоментувати і свою позицію. Що ж стосується рішення суду, то розгляд справи перенесли.
Для виходу на пенсію в 60 років потрібно буде мати 25 років страхового стажу. Пенсійна реформа передбачає виплату надбавок до пенсії українцям, страховий стаж яких перевищує 35 років. Повідомив міністр соціальної політики Андрій Рева, цитую, якщо йдеться про людей, які працювали до 2012 року, у них стаж роботи для жінок повний страховий мав бути 20 років, а для чоловіків – 25. І чий стаж перевищив цю цифру, їм платили надбавку. І скасовувати цю надбавку ніхто не буде, вона залишиться, сказав міністр. За словами очільника Мінсоцполітики, нинішня реформа передбачає, що повний страховий стаж становить 35 років. Відповідно, люди, стаж яких перевищує цю цифру, матимуть право на таку надбавку. За інтенсивність праці, важку роботу голова «Укравтодору» отримав 900% надбавки до зарплати. Про це йдеться у листі Міністерства інфраструктури. Коментуючи відповідну новину на одному з телеканалів, міністр інфраструктури Володимир Омелян сказав, що ринкова зарплата – один із перших запобіжників для того, щоб люди думали про роботу, а не про ліві доходи. За його словами, зарплата у голови «Укравтодору» дійсно вища, ніж у керівників інших державних агентств. Нагадаю, Україна зайняла 137 місце з 144 в рейтингу якості доріг. Далі знову про дороги. Після зими – вибоїни, після літа – вмятини. Якщо в холодну пору року асфальт на дорогах руйнують дощі та морози, то в спеку він просто починає плавитись. Попри те, що водіїв великогабаритного транспорту попереджують про обмеження руху з 10 ранку до 10 вечора, дехто ці правила порушує. Традиційно після зими ям та вибоїн на автошляхах більше. Та цієї весни дорожників можна було зустріти значно частіше, ніж у попередні роки. Не минуло й півроку, а дороги знову потрібно латати, а якщо точніше, вирівнювати. Адже через сильну спеку дорожнє покриття починає плавитись. Чи то шар асфальту тонкий, чи занадто важкий автомобіль їздить дорогами Закарпаття, але буквально за останні кілька тижнів лише на невеликому відрізку однієї з основних автомагістралей області з'явилось не один десяток ось таких вмятин. Де-не-де вм'ятині вже підлатані, та це не вирішує ситуацію. Водії кажуть, в одному місці їх латають, та через кілька метрів вони знову утворюються. Може за перевес машин, які їздять такі важкі фури. Я не знаю, але ями вроді латають, і ями постійно є. Всі автомобілі то у ярках постійно в аварії потрапляють із-за цих ям, із-за цих кочугур по бокам дороги. Ну, ще хуже їхати, як було, бо шитер на дорозі. Ну, вмятини виходять, бачите самі там, які вмятини виходять, усяда. Причина такої ситуації, на думку закарпатців, як безвідповідальність водіїв вантажівок, які нерідко їздять перевантажені, так і погана якість асфальту. Та вся справа в температурі повітря, тому перш за все потрібно попереджати та контролювати учасників дорожнього руху. Наприклад, при температурі 32 градуси, температура асфальту може сягати 60-70 градусів, що розм'якшує його і приводить до утворення колійності, нерівності, руйнування асфальтобетонного покриття. І тому важливо забезпечити, щоб водії виконували вимоги дорожніх знаків. Обмеження руху автошляхами області вантажівок загальною вагою більше 24 тонн та осьовим навантаженням більше 7 тонн з 10 ранку до 10 вечора діє вже з 1 червня. Та працівники патрульної поліції кажуть, майже щодня зупиняють порушників. Розроблено відповідний план заходів, встановлені служби автомобільних доріг, відповідні дорожні знаки на всіх в'їздах доріг в область, а також на виїздах із митниць. А саме встановлення обмеження вагового навантаження на віз, загальної ваги і температурного режиму. Тобто, відповідно за порушення правил дорожнього руху, а саме вимог дорожніх знаків, патрульна поліція притягує водіїв до адміністративної відповідальності. Це не стосується обмежень для швидкопсуючих, наприклад, таких продуктів або інших товарів, які швидко псуються, і інших, які задіяні там в техногенних ситуаціях, ніж. Щоправда, працівники Куртрансбезпеки можуть перевірити вантажівки наразі лише за супровідними документами, в яких зазначається вага. Пересувний пункт габаритно-вагового контролю, який діє на Закарпатті, зараз передали Одеській області, оскільки рух там більш інтенсивний. Та незабаром на Закарпатті з'явиться таких комплексів аж три.
Службою автомобільних доріг спільно з управлінням Національної поліції та Укртрансбезпеки на сьогоднішній день проведені обстеження перспективних місць для здійснення габаритно-вагового контролю, тобто встановлення нових місць і облаштування їх відповідності до вимог чинного законодавства, де б ці мобільні комплекси могли бути розміщувати і здійснювати контроль за дорогами. Хоч літо вже завершується, високі температури поки не спадають, тож аби зберегти дорожнє покриття, водіям сьогодні варто подумати про те, якими дорогами вони будуть їздити у недалекому майбутньому. 10 серпня депутати Виноградівської районної ради на 14-й позачерговій сесії мали погодити перерозподіл коштів районного бюджету та отримані обласні субвенції. 4 мільйони 220 тисяч гривень район мав отримати на капітальні ремонти доріг, реконструкції соціальних об'єктів. Однак через відсутність фракцій КМКС та Єдиного центру рішення так і не було прийнято на сесії. А отже, чималу суму коштів на дороги та соціальні об'єкти в районі освоїти вчасно не зможуть. Без їдальні. В одному з навчальних закладів у Хусті вже багато років немає харчоблоку. Обідати школярам нема де. Батьки неодноразово звертались із цією проблемою до міського голови. Там запевняють, приміщення під харчоблок знайшли, однак зараз потрібно його відремонтувати. Тож, коли учні зможуть обідати у школі, про це докладніше Вікторія Василинець. Угорській школі в місті Хуст більше 20 років, і вона ніколи не мала ні харчоблоку, ні їдальні. З десяток років школярі йшли до сусідніх шкіл, аби харчуватися. Цього року дещо змінилося. Тільки зараз, у 2017-му, проблему вдалося зрушити з місця. Міська влада повернула школі приміщення, яке тривалий час орендувала структура районного відділу освіти і де цілком можливо розмістити їдальню. Були певні складності, певні недорозуміння, але на сьогоднішній день це питання вже вирішено, вона відселена. Повністю ми робимо проєкт за рахунок міської ради для харчоблоку. І я думаю, що ви дуже хотіли, щоб ще у вересні місяці ми розпочали ці роботи по харчоблоку. Проєкт на виході, експертиза. Пошукуємо можливості, щоб і наші колеги угорці долучилися до цієї ситуації. Попередньо проведено декілька зустрічей. Справді, ми харчували всіх дітей відповідно до законодавства, але харчували їх, винаймаючи в інших школах їдальні. Попередньо вони були у спеціалізованій 6-й школі. Далі підвозимо їх останні півтори року підвозимо у 5-ту школу на харчування. Таким чином, на сьогоднішній день вирішено питання з приміщенням. Говорити про загальну вартість реконструкції повернутого приміщення під харчоблок поки що зарано. Однак наглядно видно, що будівля занедбана і обійдеться місту її ремонт у кругленьку суму. На наступній сесії, напевно, буде розглядатися питання про виділення коштів на виконання цих робіт. Таким чином, я думаю, що, можливо, до кінця року ми будемо мати вже повністю готову їдальню, і харчоблок, і приміщення для прийому їжі. У школі тамтешні працівники кажуть, що було найважче тоді, коли школярі, аби пообідати, долали кілометри пішки. Проблема в тому, що, по-перше, що дороги треба переходити, а діти бувають і неуважні. А по-друге, що коли дощ, сніг, діти приходять мокрі, ще сидять на групі з мокрими ногами, то теж на здоров'ї відображається. От. Ну і наші батьки вирішили, що треба мати свою їдальню, і почали ходити добиватися, щоб там передали оцю будівлю оцю. Після капітального ремонту школярам вже не доведеться покидати заклад, адже знаходитиметься шкільна їдальня на дворі, що дуже зручно і, головне, безпечно. З допомогою батьків приводять до ладу класи у школах Воловеччини. Щоб діти навчалися в чистоті та комфорті, підготовка до нового навчального року йде повним ходом. Що вже зроблено, бачила Ірина Ковальчук. 30 учнів молодших класів, 4 вчителя та й директор. Такий склад Верхньограбівницької ЗОШ першого ступеня. Підготовка до нового навчального року саме у розпалі. Стіни вже побілили, наразі фарбують підлогу, дошки та двері. Нічого не виділяє, тепер батьки нічого не складаються. Ну, тепер попробуйте із тої півставки цілу школу перебілити, перекрасити, перевсю. Пішла у Воловець і накупляла про 2 тисячі. Зразу на фарб
на фарби. Йдіть, подивіться, клас, класить і все самі зробили. Я все косити, теж все треба, на бензин купляти на то, і бензин купляти. Кипить робота і у Підполозянській ЗОШ перших-других ступенів, де незабаром майже 100 учнів сядуть за парту у новому навчальному році. До 1 вересня школа наша майже вже підготовлена. Як ви бачили, коридори приведені у відповідний вигляд, класи у відповідний вигляд, залишилося довести останні штрихи. Миють техпрацівниці вікна, втирають порохи. Ремонти у класах робили за кошти батьків, кажуть працівники школи. Адже з управління освіти, на балансі якого перебувають навчальні заклади, жодної копійки не виділили. Крім того, приміщення, збудоване у 1974 році, капітально не ремонтувалося. Тож уже б і вікна поміняти, і двері, і спортзал обладнати. Зверталися, но поки що питання на розгляді. 1 вересня понад 200 учнів переступлять поріг Жденіївської ЗОШ перших-третіх ступенів, хоча заклад розрахований на 700. Зробили ми ремонт за рахунок батьків, батьки нам допомогли. Значить, в зв'язку з тим, з відсутністю коштів, ми зробили все своїми силами. У всіх класах зроблено ремонт по кабінетах, коридори частково зроблені. Залишився ще один спортзал, ми то відклали, тому що діти в нас займаються спортом. Наші учні, флорбол. Так що, думаємо, цього тижня повністю завершити підготовку. Ну, школа, в принципі, вже готова. Директор школи каже, без взаєморозуміння з батьківськими комітетами самотужки ремонт не зробили б. Україна побила антирекорд з кількості спалахів африканської чуми свиней. За півроку 2017-го в Україні зафіксували 92 випадки чуми у різних регіонах країни. Цей показник перевищив минулорічний. Збитки спеціалізованих свинарських господарств оцінюють у понад 125 мільйонів гривень. Нагадаємо, Польща планує побудувати паркан на кордоні з Україною і Білоруссю. Європа втомилася спостерігати за неефективністю спроб Держпродспоживслужби побороти африканську чуму. За останні півстоліття в світі вироблено понад 9 мільярдів тонн пластику. Про це свідчать результати дослідження. За 65 років виробництво пластика збільшилося в 200 разів. Якщо в 1950 році обсяг виробництва становив 2 мільйони тонн, то до 2015 року ця цифра досягла 400 мільйонів тонн. При такому стрімкому зростанні виробництва пластику питання його утилізації залишається невирішеним, що негативно позначається на довкіллі. Лише 9% пластикового сміття переробляється, 12% знищується, а решта 79% накопичується на звалищах або в навколишньому середовищі, відзначають у дослідженні. Кожну секунду у світі виробляють 16 тисяч пластикових пляшок, а ось період їх розкладання починає тільки через 450 років. Якщо так буде і далі, то планета Земля перетвориться на планету пластикового сміття, на якій життя буде неможливим, кажуть екологи. Від сміття потерпає і Закарпаття. Річки та лісові галявини поступово перетворюються на звалища. До прикладу, село Лопухово Тячівського району. Весь непотріб люди викидають у місцеву річку. Яна Шершун, докладніше. Тема людської недбалості вічна. І скільки б не наголошувалося на необхідності дбати про своє довкілля і, в першу чергу, про свою екологію, чимала кількість людей цього просто не сприймає і продовжує засмічувати природу. І здавалося б, що люди, які живуть в такій мальовничій місцевості, мали б як ніхто дбати про екологію. Насправді ж ситуація протилежна. Чимало непотребу з людських господарств опиняється або в брустурянці місцевій річці, або на лісовій галявині. Причина може бути в неналагодженому централізованому вивозі сміття. У нас організувати ще не є так важко, як ніхто його не хоче від нас вивозити за того, що нема дороги. Ми розмовляли з компанією на рісниці, щоб вивозити мусор. Вони б йшли до нас вивозити, але нема дороги. Ну, і ми вже чекаємо, що якщо вже в цьому році побудують дороги, у нас вже з ними є попередня домовленість, що вони готові йти вивозити. Вони б і тепер вивозили, але дуже дорого виходить. Там виходить місячна плата десь приблизно на той момент, коли я з ними розмовляв, на травень місяць була 250 гривень. Ну, то маленько дорого і люди не будуть. Хоча, зі слів сільського голови, у них є своє сміттєзвалище, і вони двічі на місяць намагаються організувати вивіз твердих побутових відходів самостійно. Проте сміття однаково опиняється в брустурянці. На річці розміщена міні-ГЕС, і завдяки системам очистки, які тут є, його вдається з водойми забрати. Проте проблема ця глобальна, і з нею варто боротися не силами однієї організації.
Не може така компанія, як наша, вирішити проблему, скажімо, 20 тисяч населення, які тут проживають. Тут треба більш централізовано, більше, напевно, якоїсь допомоги від тих самих екологічних, від тих, скажімо, громадських об'єднань, від влади. Оця допомога в утилізації сміття, як побутового сміття. І не тільки побутового, навіть і промислового так само, бо тут досить розвинута лісогосподарська промисловість, і ці відходи також вони впливають. Їх просто не видно, бо вони виглядають як природні, але вони також створюють затори на ріках і приносять, скажімо, біду. І трохи інформації для тих людей, які переконані, що у природі все рано чи пізно розкладеться. Так воно і є. Питання лише – коли? Газети, харчові відходи, термін розкладання мають відносно невеликий – приблизно місяць. Пакети з-під молока чи соку – 5 років. А найпоширеніші відходи у нашому краї – поліетиленові пакети та пластикові пляшки – від 500 до 1000 років. Невже сміття – це саме те, що хочеться залишити для майбутніх поколінь? Благодійний конвой. Міжнародна організація «Адра» вже вкотре передала закарпатцям. Допомогу отримали лікарні, госпіталі та навчальні заклади. Міжнародна організація вже багато років допомагає українцям. Що пожертвували благодійники на цей раз, знає Каріна Риган. У Мукачівському районі вже втретє за півроку отримали гуманітарну допомогу від благодійної організації «Від чехів». Цей гуманітарний груз розрахований для соціальних, медичних, освітніх закладів району. Через те, що Україна не є у шенгенському просторі, складно оформляти вантажі через бюрократичні процедури. У зв'язку з тим, що Закарпаття входило до складу Чехословацької республіки за часів Масарика, воно на особливому місці у Чехії. Саме тому тут реалізовують різні проекти. Тут зростають чудові діти та жителі, і ми бачимо, що тут люди потребують допомоги. Цього разу благодійна організація передала речі для шкіл, лікарень та військових шпиталів. Це пожертви фізичних осіб, а також фірм, які надали речі для гуманітарної допомоги. Ми з радістю їздимо на Закарпаття. Знаємо, що допомога людям зараз потрібна. Тепер ми привезли ліжка для військового шпиталю, парти для учнів, канцелярські товари та ліжка для лікарні Великого Березного. Продовжувати співпрацю з благодійною організацією планують і надалі. Всебічне патріотичне виховання молоді у такий непростий час – чи не найактуальніше завдання суспільства? Саме з цією метою колись і була заснована організація «Пласт», яка на сьогодні діє у 24 регіонах України. Цими днями пластунята отаборилися на Рахівщині. Романтика, походів та корисні навчання – ось чим цікавий такий захід. Детальніше розкаже Яна Шершун. Національна скаутська організація України, мета якої – сприяти всебічному патріотичному самовихованню української молоді. Зважаючи на те, що протягом року пластова молодь не має багато часу на виховну роботу, літні табори стають тим місцем, де можна надолужити згаяне і здобути чимало практичних знань та навичок. І все це проходить у формі гри. В основу взятий полк Української повстанської армії, який діяв колись у Карпатах. Це розвиток людини в формі гри. То вона щось вчиться і бавиться одночасно. Легенда табору – це Українська повстанська армія. Кожен учасник має псевдо своє, відповідно тих упівців, які, ну, які тут воювали на цих теренах. От, і по легенді, ну, ми знайшли типу, архіви, відкрили, виписали, які є псевдо, і собі учасники їх так само використовують. Так само організатори, які організовують виховники на таборі, вони так само мають псевдо цих, вже можна сказати, головнокомандуючих цього військового округу. Гра, але не забава. В ході неї діти здобувають цілком практичні навички – надання першої медичної допомоги, самостійне приготування їжі та орієнтування в незнайомій місцевості. До речі, навчає їх орієнтуванню прокурор, перший заступник керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, учасник бойових дій на сході України Максим Грищук. Зараз у нас теоретична частина, через кілька днів вони вирушають вже більш на практичні моменти. Це буде піший похід. Приблизно 130 кілометрів, і вже під час пішого походу вони будуть використовувати ті теоретичні знання, які ми їм зараз даємо на цій теоретичній частині, на цих лекціях. В таборі є чітка організація. Діти поділені на групи, де всі мають свої завдання. Хто хмиз збирає, хто їжу готує, хто за воду відповідає. Пані Зоряна в таборі бунчужна. Вона посередник, основна ланка комунікації між учасниками і проводом.
Я зранку буджу дітей, я відповідаю за те, щоб вони всі лягли спати, щоб ніхто не шумів і вночі всі власне спали. В нас є така система табору, що весь табір ділиться на 10 гуртків, і в кожному гуртку є сотник. Тобто це людина так само, якій вже є 18 років, і якраз це ніби моя команда, з якою я спілкуюся. Я їх збираю і розповідаю, що в нас далі, а вони вже займаються з дітьми. Самі учасники табору кажуть, що пласт – це стиль життя. Один раз сюди потрапивши, ти прагнутимеш цього щороку. Для кожного пластуна вже такий стиль життя. Якийсь момент ти вчишся, вчишся і розумієш, що вже там ломка. Треба поїхати, треба вже знову вернутися в дощ, розпалювати мокрі дрова. Власне, так було перший день. І завжди всі приїжджають для того, щоб відчути цей кайф, особливо на ватрі, коли вже сама мандрівка, коли ми бачимо всі ці краєвиди, це все в комплексі йде разом. Дуже багато гутірок про мандрівництво, про природознавство, різне орієнтування, як орієнтуватися по карті, по компасу, дуже цікаві гутірки. І взагалі намагаюся як можна більше вібрати і засвоїти. Щось нове, не сидимо там вдома за комп'ютерами, а тут проводимо гарний час. Як можна зрозуміти, в таборі всесторонньо працюють над розвитком духу, тіла, волі та характеру. А загалом значення таких організацій у час, коли країна потребує розумних, відданих та справедливих патріотів, неоціненне. Такими були новини сьогодні, а вже завтра у часі очікуйте. Готуй сани влітку, нова котельня, дороге життя, гроші на їжу. Капітально ремонтують, нова дорога. Такими були новини. Сьогодні час ставити крапку. Дякую за увагу. На завершення традиційно кажу вам, бережіть себе та тих, кого любите. Радісних вам вістей. Бувайте!